Вітаю, друзі. Ну що, наш президент робить все для того, щоб вона стало ще більше проблем. Після заяви Урсули фон дер Ляєн про те, що не зрозуміло, як наповнювати фонд допомоги Україні в наступному році, здавалося, що Зеленський повинен після цього проявити максимальну лояльність до європейських стандартів і цінностей, ба більше того, він повинен уникнути будь-яких питань корупції і почати допомагати антикорупційним органам боротися з корупцією. Але виходить навпаки. Ба більше того, Європи дедалі частіше стали порушувати питання корупції, з якою пов'язують навіть не Україну. Ні. Зеленського та його оточення. І статей про корупцію, до якої пов'язаний Зеленський, а також його оточення, стає все більше. Наприклад, Berliner Zeitung в авторській колонці зазначає, що корупція в Україні, яка стала центром сили влади Зеленського, стає проблемою вже для Європи. Корупція на всіх рівнях, заблоковані реформи, розкрадання в оборонній сфері та нові розслідування щодо оточення українського президента деталі більше підживлюють сумніви як Берліну, так і Брюсселя щодо бажання Зеленського проводити реформи. Ну, фактично те, про що я казав всі ці роки, тепер обговорюється в європейських ЗМІ. Я пояснював нашим партнерам, чому Зеленському не потрібна Україна. Все Україна в Євросоюзі. І чому він не хоче робити реформи. Все дуже просто. Зеленський розуміє, Україна в Євросоюзі – це незалежне судочинство, це верховенство права, це його відповідальність перед законом. Це не він впливає на суди, а суди будуть приймати рішення. Це не він буде царем, а він буде на лавці підсудних. Він це розуміє. Йому це не потрібно. Ба більше того, боротьба з корупцією нищить фактично лояльність його оточення до нього. Бо де вони люблять Зеленського? Вони люблять наповнювати свої кишені. І якщо їм це не давати, вони не бачать сенсу служити царю. Тому що Україна їм не потрібна, Зеленський тільки потрібен, якщо дає можливість займатися корупцією, а те, що вони не державники, розуміють всі. І от нарешті європейці це стали теж розуміти. Видання, до якого можуть бути будь-які претензії, але питання головне, що вони підіймають ті теми, які ми і так обговорюємо на кухнях один з одним, і знаємо, що це правда. Бо скажіть, ну що, нема династії, нема Міндіча, нема Єрмака з його будинком в династії, нема мовчання Вови про будинок в династії, нема всього іншого? Є. Корупція на всіх рівнях є. І от німці почали це писати. До них писали ще Financial Times, Wall Street Journal, писав The Economist, писали Guardian, та всі почали писати одночасно. І це говорить тільки про одне. Європейці, як, до речі, наші американські друзі, припиняють мовчати з цієї теми. Наприклад, Berliner Zeitung зазначає, що через чинний воєнний стан в Україні не проводяться президентські вибори. І тому ставить питання, а як довго Зеленський зможе зберігати легітимність в очах виборців, західних союзників і в умовах саме затяжної політичної кризи та нескінченних корупційних скандалах, які пов'язують з його друзями, бізнес-колегами, партнерами, оточенням. Ну всі фактично, всі, хто навколо нього. Міндіч, Чернишов, Єрмак, Галущенка, Шурма, всі. Таке відчуття, що якщо людина не корупціонер, вона не потрібна Зеленському. Схоже, що це припущено не дуже далеко від правди. Я говорив з декількома журналістами європейськими, і вони кажуть, що зараз є в них розуміння, і вони будуть намагатися довести це, що Зеленський має відношення до Фаєрпойнту. Що він постійно піарить Фаєрпойнт, що він фактично є реальним власником Фаєрпойнта, всякі ж Тіллермани, Міндічі і всі інші, ну, скажімо так, це номінали, фронтмени, які своїм таблом показують, що це вони. Але всі також розуміють на Заході зараз, що зняли Федорова тоді, коли він обрізав Фаєрпойнту бюджетні гроші. Бо вони розраховували на 80% від бюджету, їм дали 20%, а
частину грошей отримали, скажімо, люди близькі до Федорова. Зеленському це дуже не сподобалось, бо він то бачить свою кишеню, як наповнюється, а це не сталося. І от європейські журналісти мене запитують, чи є в мене докази того, що Зеленський має відношення до Фаєрпойнту. Я поясню їм, що я не є розслідувачем в цьому питанні, і тут треба звертатися скоріш до антикорупційних органів, у яких є деяка інформація, а також інформація по дуже близькій людині до Зеленського, яка доводить, що це дім саме Зеленського, бо на плівках є ця людина, і вона надблизька Володимиру Олександровичу. Мабуть, ну, скажімо так, частина його родини. Хто це? Навіть гадки не уявляю. Хай Володимир Олександрович сам запитає правоохоронців, але він теж знає, хто це, і знає про ці записи і все інше. А от про Firepoint, ну що ж, там питання стає руба. Якщо дійсно Зеленський власник цієї компанії, тоді буде геть інша відповідальність, про яку він зараз може тільки перелякано думати. Але це буде, бо європейці, я розумію, сьогодні дуже налаштовані серйозно. Наприклад, в ще одному німецькому виданні пишеться, зазначається, що великим секретом залишається питання. Великим секретом питання, скільки мільярдів зібраних західними платниками податків для України та її військових потреб потонули в корупційному болоті Києва. Ви уявляєте, як про нас думають ті ж самі німці? Ви уявляєте, який імідж Зеленський створив Україні? Ви уявляєте, що після Єрмака, Міндіча, Чернишова, Стефанішина і будинку в династії, як вважають, ким вважають українців? Націю тотальної корупції? Мені це дуже не подобається. Ба більше того, Україна не є нацією тотальної корупції, але влада, яка сьогодні в Україні побудована на корупції. І корупція є тим мотиватором, яка об'єднує корупціонерів навколо лояльності Зеленського. Крім того, наприклад, Berliner Zeitung пише, що антикорупційні органи України вважають, що оборонні компанії України використовуються для розтрати державних коштів. Ой-ой-ой, цікаво, а ким це вони використовуються? Як ви думаєте, хто ж та людина, яка може впливати на бюджет України? Давайте спробуємо вгадати. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, хто ця людина? І чи може бути це тим самим Вовою, для якого будують дім в династії? І, до речі, чи знає Володимир Олександрович, хто ж той Вова, для якого будують той будинок в династії? Бо хто Андрій, ми вже всі знаємо. Це Єрмак. А хто ж той Вова, для якого будують дім, який значно більше, ніж будинок Єрмака, і про які, як сором'язливо сказали представники антикорупційних органів, не вони викладали ці плівки, тому вони не несуть відповідальність за те, яку інформацію там викинули. Так от, мені цікаво, а може саме з цих грошей побудували будинок для Вови в династії поряд з будинками Єрмака, Міндіча, Чернишова? І загалом, може тепер чекаємо на санкції проти Berliner Zeitung, бо Зеленський побудував зараз систему, в якій, якщо ти вказуєш на корупцію, тобі санкції. Якщо мовчиш, посади в наглядових радах або лояльне ставлення до тебе. Якщо ти вказуєш на факапи, помилки і брехню Зеленського, тебе будуть переслідувати, використовуючи всі інституції, а також всі кишенькові служби України. Від Служби безпеки України до, вибачте, не України, а Офісу Президента. Так от, від Служби безпеки України до Центру протидії дезінформації, який перетворився остаточно на Міністерство правди з романів Орвелла. Ганебно та цинічно. Ну що ж, той самий випадок, коли блазень перетворюється на Лілі Путіна або міні-Лукашенка на мінімалках. Це не про зріст, це про масштаби і про мету. Слідкуйте уважно за тим, що відбувається, бо на Заході вже починають про це говорити публічно. А це перший дзвіночок для нашого шоумена. І щось мені підказує, що він не останній, а потім буде
набат. Головне, щоб це не був набат по Україні, який спровокує Зеленський. Оце надважливо. Тож, дякую вам, що ви дивитесь цей ефір. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте відео і коментуєте. Напишіть в коментарях, до речі, що ви думаєте, звідки ви дивитесь, і хто ж той Вова, для якого будують Дім в династії. А ще дуже дякую за те, що ви підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, приєднуєтесь до ЗСУ і допомагаєте ЗСУ. Бо тільки ЗСУ – запорука того, що у України є майбутнє. Тож гуртуємось навколо ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.